Що ж, привіт усім, з вами Play.ua, і ми перебуваємо на арт-заводі платформа, де сьогодні триває Київський фестиваль коміксів під номером 2. І це неймовірне дійство. Минулого року це був, так скажімо, андеграундна збірка людей, а сьогодні ми, як бачимо, дійсно купа люду, купа розкладок від видавництв, від художників. Буде своя алея, чимало різного мерчу. І, як то кажуть, вже відразу є оця чудесна макетована рукавичка нескінченності, про яку ми ще поговоримо, а поки пройдімо, подивимося, що тут, де і. Власне, збільшенню масштабності заходу нема чого дивуватися, зважаючи, що до створення Київського фестивалю коміксів доклали руку організатори вересневого комікон «Україна». Так, розмах менший, спеціалізація вужча, проте планка якості ні разу не знизилася. Коміксова індустрія України переживає справжнісінький злет. Що приємно, українські видавництва не зациклені на погоні за популярними торговельними марками, а впевнено тішать прихильників різних жанрів та вікових груп. Скажімо, UA Comics вже своєю назвою декларує, що працює передусім з українськими авторами, тоді як рідна мова тішить нас перекладами перевірених часом хітів. Artbooks видають яскраві книги для наймолодших, а видавництво – серйозні роботи на гостросоціальну тематику. Fireclaw Україна вирішили зробити ставку на випуск регулярних серій Marvel, а от Мальопус зайшов з іншого боку і потішив розкішним виданням рукавиці нескінченності. Одним словом, комікси в Україні видають на всі смаки. Втім, не тільки коміксами єдиними, адже на Комікон Україна, тому який проходив у вересні, було оголошено конкурс, присвячений виходу прийдешнього, ну тепер тоді ще прийдешнього мультфільму «Людина-павук довкола Всесвіту», і от найкращі роботи є виставлені тут. Щоправда, вони не продаються, художників тут нема, це всього лише одна з багатьох тутешніх цікавинок. А це, у свою чергу, привабило таку ж розмаїту аудиторію. Організатори зізналися, що розраховували приблизно на 1000 відвідувачів, проте до кінця дня на фестивалі встигло побувати майже втричі більше люду. Планомірно зростає не лише кількість перекладних найменувань, а й постійно з'являються новинки від українських художників та сценаристів. На комікс-фесті було чим зайнятись і на що подивитись. Відразу дві сцени лекторію, де гості розповідали про існуючі комікси та анонсували новинки видавництв. Зона настільних ігор, майстер-класи з каліграфії та творчі конкурси, алея художників, крамнички з товарами для всіх, хто вміє, любить чи хоче малювати. І, напевно, одна з найкрутіших вигадок організаторів – це стовпи, де відвідувачі могли намалювати, що душа забажає, і залишити контакти для пошуку однодумців. Чого й дивуватися, що до кінця заходу там була вже повноцінна галерея. Ну і, звісно ж, Play.ua мав свою невеличку прес-зону, де ми спілкувалися з видавцями, художниками, ігротворцями, редакторами та іншим цвітом української комікс-індустрії та поп-культури загалом. До всього наші гості приготували для вас чимало цікавих конкурсів та, ясна річ, приємних подарунків, тому стежте за анонсами. Була наша невеличка подорож по доволі величенькому Київському фестивалю коміксів. На цьому все. З вами був Олег Куліков, Play.ua. Ну і не забувайте, звісно, заходити на наш канал частіше, адже тут будуть з'являтися інтерв'ю з дійсно крутими гостями. Thank you.
Thank you.